Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Сьогодні 26 червня 2023 рік і в цьому випуску моя аналітика приблизно на 5 хвилин. Буде не тільки біткоін. Декілька днів в мене були прогнози вірні і я казав, що треба якась платформа, консолідація, як була минулого разу. Зараз я бачу продовження зростання, чому пояснюю. Отже, сьогодні понеділок. Починаємо з тижневого графіку. Хто дивиться постійно, добре пам'ятає. Це індикатор горизонтальних об'ємів. Ці всі лінії важливі. Зараз курс вийшов в самий верх цього діапазону. І за моїми прогнозами повинен піти до отміток 35. Якщо дійсно сформована ця циклічність і висхідний тренд. На що указує індикатор EMA, подивіться ближче, синя лінія вже перетнула всі другі. Це означає, точніше можна було б сказати, це може означати зміну тренду, як було цього разу. Бачите, лінія перетнула синя, все пішло зниження, зниження, зниження. Потім розвернулась синя лінія і зараз перетнула, що може означати початок потужного біткоін-сезону. Навіть не біткоін-сезону, а початок бичачого тренду. Тобто на зростання, ну і звісно фазами. Фазами. Просте зростання не завжди йде, йдуть фази. Отже, можливо, буде цей тиждень ще тут консолідація, бо цю лінію не так просто покинути. А коли цю лінію ми проходимо, далі йде потужний рух до 35. Таке моє бачення. Ви, звісно, робіть свої аналізи. Денний графік. Тут все ще більше очевидно. Той самий індикатор EMA перетнув, синя лінія перетнула і потужно відривається від остальних. Чим більше відстань між лініями, тим потужніше тренд. І коли буде відстань приблизно така, як тут, наприклад, буде рух наверх більш очевидним. Ну, а поки, на мій погляд, все нормально, йде курс наверх. Ще оці хочу показати невеличкі тижневі фази. Їх багато, вони приблизно по терміну однакові. Да, бачите? І зараз такий термін проходить, на мій погляд, консолідація, після чого можливе зростання. Що думають аналітики? Давайте глянемо. Шортова ідея. Шортова, але потім на зростання. Дві шортові ідеї. Шорт, лонг, є і на зростання ідеї, але тут більше ідей налаштованих на зниження курсу. Технічні індикатори, ковзані лінії, те, що ми тільки що дивились, strong buy. Осцилятори налаштовані на покупку і сумарний індикатор. У відсотковому відношенні 5 людей продають біткоін, 7 дивляться збоку і 14 купують біткоін. З домінацією все просто. Курс біткоін зупинився і домінація з USDT практично зупинилась. Чекаємо, що йде далі. За день було невеличке зниження. Бачите, подивіться, як біткоін, ефіріум і тезер, яка домінація цих трьох активів по зрівнянню з усіми криптовалютами. Це денний таймфрейм, а якщо ми подивимось, тижневий, біткоін додав дуже добре, 14%. В місячному таймфреймі 13% додав. І річний таймфрейм біткоін зробив плюс 82%. Фондовий ринок також на денному графіку дав зниження. На тижневому змішані рухи, червоні, зелені. А за місяць практично весь фондовий ринок додав доволі нормально, де 6, де 10%, де 3%. Тобто і тут іде бичачий тренд. Отже, на цей тиждень я бачу продовження зростання. Хвилинку подивимось на наш блог, профільний блог, прогноз курсу, де є категорія аналітика. Наводимо на біткоін, тут є категорія аналітика. І тут всі мої щотижневі думки. Сьогодні хочу показати вам аналітику курсу біткоін на тиждень від штучного інтелекту. В загальному бачимо тенденцію бичачу, і ми можемо побачити оці
курс 32, 32,7, 34. Є думки в бік зниження, але комплексний багаточасовий аналіз показує бичачий тренд, який може привести і до отміток 43. Якщо спрацює дійсно фігура перевернута голова і плечі, це фігура технічного аналізу. Штучний інтелект бачить оці рівні підтримки практично 30 і рівні опору практично 43. Загальний настрій бичачий, але не розглядайте це як фінансову пораду, таке саме попередження, яке і я завжди даю. А ми завтра перевіримо моє припущення. Вже буде в режимі смартфону наступне відео. Якщо це відео вам сподобалось, лайкніть, поділіться з друзями, підпишіться на мої нові відео. І як завжди, мій головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено. Всі ми дивимось за цими новинами, як цей лисий чорт Пригожин сколихнув ту всю Росію. І ми бачимо, що для нашого ЗСУ там зовсім нема ніяких перепонів, якщо ми захочемо взяти ту Москву на болотах. Що вони можуть, це тільки стріляти ракетами здалеку, куди ми поки що не можемо дістатись. Але скоро дістанемо. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі.